вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. Сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про наповнення коштами Пенсійного фонду України. Нам допоможе начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Наталія Васильівна, доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. У попередній передачі ми з вами вже підіймали цю тему наповнення коштами Пенсійного фонду України, адже, як звісно, без коштів не будуть сплачуватися і пенсії. Це було 2 тижні тому, і, будь ласка, що змінилося і чи є покращення в цьому напрямку? Так, ми з вами розмовляли і 2 тижні тому, і, мабуть, ще але постійно розмовляємо про це. І ще будемо розмовляти, бо ситуація в області, я не скажу, що вкрай погана, але потребує покращення. То, що я хочу наших слухачів і глядачів сказати і запевнити, що вони день в день отримують пенсію. Отримують, якщо брати в середньому по області, на сьогодні 1630 гривень. Але, як ми з вами вже розмовляли, у нас є ще отримувачі, які розмір пенсії яких составляє 949 гривень. Це мінімальна пенсія. Це пенсія, яка не перераховувалась або по достроковому виходу на пенсію, або тому, що не було по новому закону доволі певного страхового стажу. Тому ми далі і будемо і про це турбуватись, але на сьогодні йдуть розмови в державі, яким же чином підвищити пенсійні виплати, пенсійні стандарти. І для цього держава повинна заощадити певні кошти, щоб їх хватило кожного місяця на виплату. Я вже казала, що 560 мільйонів щомісяця на сьогодні нам треба для виплати, а ми на сьогодні отримуємо єдиного соціального внеску 164 мільйони. Розумієте, це покривається свої виплати лише своїми грошима в області на 30%. І для того, щоб збільшити розмір пенсії, нам треба визначитись, де ж їх заощаджити і де ж їх взяти. Ми з вами казали, що страховий стаж рахується для кожного майбутнього пенсіонера з платежів з 2000 року, якщо з заробітної плати оплачується страхові або єдиний внесок не менше, ніж з мінімальної заробітної плати. З 1 січня відсоток відрахування від єдиного внеску зменшився вдвічі. І на це сподівались і роботодавці, і профспілки, що вони зменшать навантаження на роботодавців, і ті збільшать заробітну плату, розмір заробітної плати, щоб відрахування в пенсійний фонд не зменшилися. Але на сьогодні вже ми бачимо статистику 8 місяців, і бачимо, що не такими темпами збільшується відрахування до пенсійного фонду. На сьогодні я приведу декілька цифр, які якби логічно, щоб люди розуміли, де ж беруться гроші. Якщо у нас в області 331 тисяча пенсіонерів, то працюючих, які відраховують, 262 тисячі. Десь років 15 назад в області майже 1-2 працюючих утримували одного пенсіонера. Так ми рахували по навантаженню. На сьогодні на одного працюючого приходиться в області 1,3 пенсіонери. Тобто, але пенсія 1600, а відрахування з мінімальної заробітної плати, ви ж розумієте, далеко не 1600. Тому треба збільшувати розмір заробітної плати для того, щоб отримати доволі коштів, щоб можна було постійно десь збільшувати виплату пенсійних розрахунків. Якщо я сказала 262 тисячі роботодавців, а це платники єдиного внести, тобто ті, хто працює, ця цифра постійно зменшується. Ще зменшується?
Так, вона зменшується. І по статистиці з цієї кількості це 52% жінки, 48% це чоловіки. 55% від цієї кількості працюють в місті Миколаєві. Розумієте? А пенсіонери живуть крізь. В містах обласного значення працює 13% працюючи, які проводять відрахування. І 32% в сільській місцевості. Розумієте? 32% в сільська місцевість і 55% це лише місце Миколаїв. Це те, що забезпечує роботою наше населення. Справа в тому, що з усіх цих роботаючих 37% – це працівники бюджетної сфери. 37% – працівники бюджетної, сфери. І решта усіх. Це підприємці, так? Ну, це або юридичні, державні підприємці, це вже вся статистика. Але майже 40%, а у окремих регіонах, от, допустим, таких як Врадівка, Миколаївський район, там вже один платник єдиного внеску утримує двох пенсіонерів. Один платник утримує двох, тобто двох по кількості. Але у них удільний вес відсоток працівників в бюджетній сфері доходить до 65. Розумієте? Це значить 35% всі інші платники, всі інші підприємства. Але якщо заїхати в кожний населений пункт, ми знаємо, там є і фермери, там є і установи банківські, але ми знаємо, що банківські установи, супермаркети великі, вони не сплачують кошти в місцевий пенсійний або фіскальну службу. Вони сплачують там, де є платники фіскальної служби великих податків. Це Одеса, це Дніпропетровськ, це Запоріжжя, це Київська область. Так, органи пенсійного фонду перерозподіляють ці кошти, і ми забезпечуємо виплату 560 мільйонів щомісячно. Але ми вважаємо, що такий розподіл не приносить користі, тому що на нашій території працюють люди, які повинні і залишати свої відрахування єдиного внеску на тій території, щоб так було. Да, де ми знаходимось. На сьогодні у нас в головному управлінні пройшла нарада. Нарада соціальних наших партнерів з нами. Це представників підприємського бізнесу і профспілок. Також були представники фіскальної служби, територіальної інспекції праці і соціального захисту населення. Ці служби, які якби повинні на своїй території опікуватися, щоб не було заборгованості по заробітній платі, щоб заробітна плата своєчасно відраховувалась, щоб її нарахування заробітної плати не були нижчим, ніж мінімальна заробітна плата або на рівні мінімальної зарплати. Середня заробітна плата повинна бути більша. Вона на сьогодні якби є, але це глиноземний завод, ми знаємо з вами, ЮТЗ «Заря», який перекриває по фонду виплати заробітної плати. А на лінії по кількості долі платників це мінімальна або трохи вища мінімальної заробітної плати. І хотілося б звернутися до людей, які працюють і отримують заробітну плату в конвертах. Хотілося б звернутися до батьків дітей, які йдуть на отримання заробітної плати без відрахувань до пенсійного фонду. І на сьогоднішній зустрічі було озвучено стільки прикрих цифр, коли і я вже говорила, що навіть на сьогодні інваліду, хлопцю-інваліду, який отримав інвалідність в АТО, ми не призначили пенсію
по загальнообов'язковому державного пенсійного страхування. Чому? Він має право прийти до нас як воєнний пенсіонер, і ми б йому призначили. Але він продовжує працювати ще в воїнській частині і хоче, бо є інвалідність. Тобто він продовжує нести службу. Нести службу, але якби вважає, що він має право отримати пенсію по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Але у нього на його вік немає 3 роки стажу. І ми не можемо йому призначити по його віку пенсію по інвалідності. Ми йому пропонуємо призначити пенсії як військовому, але йому треба звільнитись з військової служби, тоді ми йому призначимо таку пенсію. І на сьогодні працівники управління соцзахисту озвучили цифри, що за останні 1,5 року у них збільшилась кількість людей, яким ми відмовили в нарахуванні пенсії, і вони звернулись до органів соціального захисту за отриманням допомоги. І я нагадую, на сьогодні, по сьогоднішньому закону, якщо у людини немає 15 років страхового стажу, то пенсію ми не призначаємо. А у соцзахист треба звернутись лише через 2 роки після того, як наступить пенсійний возраст. Тільки після цього вони розглядають ці питання, які можуть чи призначити, чи відмовити в нарахуванні пенсії. То хотілося б, щоб люди більш досвідчені вдома розмовляли зі своїми дітьми, зі своїми родичами, які працюють в нелегальній сфері. І на сьогодні ми теж хвилювались на цій нараді, яким же чином запобігти, розказати людям, розказати керівнику того чи іншого підприємства, який не збільшує заробітну плату людям, якби забезпечується і його відрахування. Люди приходять уже постфактум, коли виповнюється пенсійний вік, і кажуть, я так доволі важко працював, а мені пенсія призначена там 1100-1200 гривень. Да. Да, на сьогодні у нас такий розмір, багато пенсіонерів, да. То, що заробили, то і отримали. Заробили більше, отримують менше, так, але це, не, від, це від нас не залежить. Так. Це йде від відрахувань. На сьогодні хотілося б сказати, що ми теж заощаджуємо кошти, бо ми пропонуємо всім пенсіонерам оформити виплату пенсії через пенсійні рахунки банківської системи. 28 філій банків у нас проводять виплати, тому ми не платимо їм за доставку пенсії. Якщо пошті ми платимо кожного місяця 2 200 000, це гроші з пенсійного фонду, як ви можна... Тобто ви сплачуєте за те, що пошта обслуговує, що поштар обслуговує і носить пенсію додому. А банкам ми не платимо. І по нашим розрахункам, до кінця року ми десь на цих законних неоплатах ми збережемо 40 мільйонів гривень. Це гроші, які підуть на виплату. Тобто вам вигідніше працювати з банками, так? Ну, це вигідно всім. І якщо сьогодні ми кажемо своєчасна виплата, то своєчасно до кінця дня кожного дня надходять в банки гроші на виплату сьогодення. Але якщо ми сьогодні перерахували на пошту, то тільки на наступний день вони знімають, потім сортирують, потім розвозять по своїм поштовим відділенням. І на сьогодні оптимізація йде і поштових відділень, і на сьогодні вже є така форма пересувна доставка пенсії, тобто поштар є в населеному пункті, але якщо в сільській місцевості раніше
раніше при оптимізації було 2-3 дні на виплату, то сьогодні раз в тиждень привозять гроші пошта для того, щоб забезпечити виплату. Далі Васильовна, у нас є дзвінок. Здравствуйте, ми слухаємо вас. Алло. Алло. Да, здравствуйте, ми вас слухаємо. Что-то со связью. Что-то со связью. Ну ничего. Я нагадую, что мы... Нет, что-то со связью. Друзья, я нагадую, что мы працюем в прямом эфире. И все, что відбувається зараз, відбувається саме зараз, саме тут. Наталья Васильевна, а що ж робити? Який висновок з цієї наради? Ми прийняли декілька пропозицій з усієї нашої команди, і на наступному тижні вже починаємо проводити спільні рейди з фіскальною службою, з інспекцією по труду, по праці, соціальними партнерами, з усіма і нашими. Будемо вибирати об'єкти, які виплачують заробітну плату менше, ніж мінімальна заробітна плата або на рівні. І будемо брати, у нас в персоніфікації є інформація. Якщо беремо... Наталья Васильевна, извините, є дзвінок. Може, послухаємо все-таки? Ну, говорите, здравствуйте. Я хотіла задати вопрос, знаєте, який? У мене муж воєнослужащий, він вже отримує пенсію. І я слышала одну з ваших передач, ви говорили, що якоби, якщо він працює опять на гражданке, то з нього не знімається подоходний налог, или як? Если он не претендует на гражданскую пенсию. Нет, дело в том, что я говорила и еще повторюсь, потому что вопросов в этом плане очень много. Прозвучало у нас и есть закон, что пенсии налогом не облагаются. С 1 июля закон вступил в силу. И налог не берется. Но у нас налог брался на пенсию, которая больше, чем 4134 гривны. Значит, это у всех независимо, работает, не работает человек, больше 4134, вот та разница, которая выше, она облагалась налогом 15% и 1,5% на АТО. На сегодняшний день этот закон отменен, и он действует только на пенсии, которые выплачивают больше 10 тысяч. Значит, но пенсионеры, которые работают, и на сегодняшний день их пенсия больше, чем 1611 гривен, они получают только 85% от своей пенсии. Это два разных понятия. Если, допустим, в июне месяце человек работал, и у него пенсия больше, чем 4500, то у него удерживали 31,5%. 31,5%. А сегодня осталось только у работающего 15%. Поэтому вы не путайте уменьшение на 15% выплаты начисленной пенсии у работающего пенсионера, который получает больше, чем 1611 гривен. У кого 1611 и меньше, работают люди, ничего у них не уменьшается. Значит, продолжаются лица, которые пенсионеры и военнослужащие, которые работают в государственной власти, в средствах, в местном самоврядовании, этой категории пенсионеров совершенно пенсии не платится на период, пока они работают в этих органах государственной пока власти. Пока они являются госслужащими. Пока они работают, да, являются государственными служащими. Поэтому здесь вот у нас еще один вопрос. Все военнослужащие и особенно работники полиции, они знают, что коли они пошли на госслужбу, они тут же должны нам заявить, и для того, чтобы не было переплаты, потому что мы с фискальной службой берем эти данные уже попозже. И у нас появилось, вот мы говорим за лиц в погонах, вот, которые сегодня приезжали, и представители нацполиции разбирали здесь мелкий вопрос.
переплатили мы этим полицейским, ну, приличную сумму денег. Мы сегодня переплатили? Да, потому что они нам не сообщили о том, что они оформились на работу в органы полиции. Мы обращаемся к ним, обращаемся к руководству. Ведь пришли люди на государственную службу. Они пришли соблюдать интересы государства. На сегодняшний день они просто залезли в карман государственного бюджету, потому что военнослужащие получают из государственного бюджета, и не хотят погашать задолженность, которую они получили незаконно. Очень хорошо, хорошие. Органы полиции нам написали, обращайтесь в суд. А как же вы держите людей, которые просто уворовали деньги у государства? Потрясающе. Да, это нам надо там 50 человек оформить, судебные иски, всех отвлекать от работы для суда. Хотя они должны погашать эти деньги. Тем более, что полицейские. И Наталья тем более, что полицейские. У нас звонок. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Будьте добры, ответьте мне на такой вопрос. Вот если умер муж, в каком случае можно получать его пенсию, если мы оба были пенсионеры? Вы имеете право прийти и написать заявление для того, чтобы мы просчитали вам, сколько же будете получать вы. Если муж просто не военнослужащий и не умер, значит, вы будете получать 50% от его пенсии. Значит, мы вам посчитаем его размер, который на вас. Если ваш больше, вы останетесь на своем. Если его больше, вы напишите заявление, перейдете на выплату. Если же человек, который умер, кормилец, будем говорить так, из военнослужащих бывших, то там платится как минимум две минимальные пенсии. Спасибо большое. Угу. Понятно, да? Да, Наталья Васильевна, если вернуться к вопросу о том, что получать зарплату в конвертах или не вовремя заявлять о поступлении на государственную службу, то картина вырисовывается весьма печальная. Ой, извините, у нас есть звонок еще. Говорите, мы вас слушаем. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела бы задать такой вопрос. Вот я пошла на пенсию досрочно 2 года назад. И вот я в пенсионном фонде узнавала, что мне никогда и ничего не сказали, не будет никаких добавок, вот когда всем пенсионерам добавляют. Дело в том, что вы ушли в 55 лет при 30 годах стажа, так? Да, да. Да. Вы писали заявление. Вас знакомили с законом, что вы согласны, что у вас за каждый месяц досрочного ухода будет с пенсии удерживаться 0,5% пенсии. Вас на тот момент это устраивало. Значит, вам объясняли, что другого в законодательстве нет. Даже если вы сегодня откажетесь от пенсии и пойдете на работу и заработаете стаж, то вот, ну, допустим, у вас было там 20 месяцев, вы досрочно ушли, а проработали 5, то за 15 месяцев, когда вы опять вернетесь на пенсию, у вас все равно будут по 0,5% удерживать. Вы написали это в заявлении, вы согласились. Боже, прямо как приговор, Наталья Васильевна. Нет, я за это согласна, что я 0,5 удерживаю. Я просто вот когда всем пенсионерам добавляю там в декабре, в мае, там никто никогда не будет этого добавлять? О том, что когда или никогда, я ответить на этот вопрос не смогу и никто не сможет. Как будет прописано постановление Кабинета министров о увеличении и о перерасчете? На сегодня мы вам рассчитываем и с этой суммы все равно забираем. У вас 949 гривен, это на тот момент, когда было постановление Кабинета министра, оно все равно дотягивалось. Может, ваша пенсия там 800, 700, но не ниже, чем 949. Дальше, по постановлениям Кабинета министров, при повышении минимального прожиточного минимума и перерасчетах пенсий, эта норма не сохранена. И расчет мы не производим. И я сказала, что у нас порядка 8 тысяч на сегодня пенсионеров, которые получают 949 гривен. Да, Наталья Васильевна, вы озвучили. На сегодняшний день это так. Наталья, а что будет больше, ну, вы поймите, я не могу комментировать того, чего нет. Конечно, пока нет. Наталья Васильевна, у нас остается всего 1 минута,
И будьте добры, я бы хотела все-таки подвести итог нашей сегодняшней встречи, чтобы телезрители услышали. Единственное, что я хочу сказать. Есть ли свет в конце туннеля? Сегодня все слышат разговоры вице-премьер-министра Розенко, который говорит, что будет перерасчет пенсии, в каком виде. Я не буду комментировать его слова, потому что я не знаю, что планируют в кабинете министров. Я знаю фактически, что будет. Перерасчет с 1 декабря. И я уже называла, что как бы минимальный прожиточный минимум будет с 1 декабря 1247. Это минимальный прожиточный минимум. Угу. Не минимальная пенсия, которая, возможно, и будет пересчитана, но как она затронет тех лиц, которые сегодня получают 949, мы увидим только тогда, когда будет постановление Кабинета министров по исполнению нормы этого закона. Да, поживем, увидим. Наталья Васильевна, спасибо большое. Друзі, ми з вами сьогодні хвилювались про наповнення коштами Пенсійного фонду України. Нам допомагала начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. А зараз вже ми не хвилюємось, адже ефір наш закінчено. На все добре.